Я переможець кількох авіашоу у Європі. Демонстрував фігури вищого пілотажа на Су-27. Мій друг і наставник, легендарний пілот ас Олександр Оксанченко, який перед цим представляв Україну на цих шоу, загинув 25 лютого у небі Києва. Навіть вищий пілотаж такого рівня не врятує від ракет окупантів. Нам потрібні сучасні літаки, щоб протистояти ворогу в повітрі. Американські фалькони F-15, F-16, а може і F-18 було б достатньо, щоб схилити перевагу на наш бік. Адже ці літаки мають потужні бортові радари, технологічне обладнання, а головне – ракети з активними головками самонаведення. У нас є план дій щодо максимального швидкого перенавчання пілотів та інженерно-авіаційного персоналу. Для того, щоб швидко опанувати цю техніку, рішення треба приймати вже зараз, щоб не було запізно.